Нова огорожа скоро буде завершена довкола Бродівського комунального дошкільно-навчального закладу номер 7, який є одним із найбільших садочків у місті Броди. Це мрія персоналу, вихованців і батьків, яку вдається втілити з допомогою Бродівської міської ради. Адже багато років територія садочка лежала на перехресті прохідних стежин. Не допомагали ні замки, ні інші заходи, до яких постійно вдавалися у садочку. З керівництвом та будівельниками поспілкувались наші журналісти. Наталія Кутняк продовжить тему оновлення дошкільного навчального закладу номер 7. Поки у садочку сонечко тихо сплять мамині і татові сонечка, на подвір'ї кипить робота. Технічні працівники дошкільного навчального закладу номер 7 усувають кущі та зносять старий металевий паркан. А працівники приватного підприємства «Ваврик» монтують з готових конструкцій нову бетонну огорожу. Новий паркан був нездійсненною мрією упродовж багатьох років, і лише у цьому мрія стала реальністю. Ви знаєте, виходить, що так, проблема садочка нашого, напевне, всім території, ну, всім мешканцям Бродів, напевне, дуже знайома, тому що спочатку садочка 83-го року, що в нас була така нагальна проблема, це є заміна огорожі. По санітарних нормам вона аж ніяк не відповідала, тому що вона була 90 сантиметрів, місцями навіть 80, де вже просіло, було 80, а по санітарних нормах вона має мати не менше 1,50 м. І ось зараз ми вже, бачите, встановили таку огорожу, яка відповідає санітарним нормам. І це за підтримки Белея Анатолія Андрійовича, який виділив нам кошти, пішов на зустріч. Спочатку він виділив нам 100 тисяч гривень, але так як ми дуже довго шукали підрядчика, як ні у кого не могли знайти, і він зробив кошторис, який складає 255 тисяч гривень, значить він нам додав ці гроші, і ось зараз ми ту свою таку велику вже, ну, як то кажуть, мету, яку ми давно перед собою ставимо, почали встановляти в дію. Не один рік територією садочка ходили хто куди хотів, а найчастіше з центру скорочували відстань на білі казарми. Протоптані стежини добре видні на території, а все через старий дірявий паркан з 1983 року, коли садок запрацював. Не допомагали і замки, які постійно працівники вішали, а невідомі уночі зривали. Всі, хто хотів іти, як вдень, так і вночі проходили. Навіть було таке, що ми старалися закрити садочок. І замочками, це може підтвердити і Ліда Ярославівна, яка постійно купляла ті замки. Ми їх поставили, через ніч їх або не було, або в другому місці зроблена дира, і люди йдуть все одно наперед. Ну, отак, яким вигідно. Тепер дошкільний навчальний заклад номер 7 матиме найкрутішу огорожу серед усіх дитсадків міста. Підрядник зголосився з п'ятої спроби. Адже заробити багато на таких роботах не вдасться. За 438 метрів встановленого паркану, згідно з кошторисом, підрядник отримає 22 тисячі гривень. Працівники приватного підприємства «Ваврик» Ігор Демчук та Микола Судило переконують, що матеріал добрий. Про це свідчить незначна кількість відходів під час транспортування. Свої будівельні обов'язки пан Ігор виконує з особливою старанністю. Думаємо, що такого з 10 днів, з 15 днів. Я думаю, за 10 днів такого, думаю, то повинні ми. З тими стовпчиками тяжко тако йде, бо там кунців дуже багато є. І коли стовпчики ставимо, розумієте, то і там рубати, різати. Бачите, тут дерев багато. Два ланцюки вже та, порізали. І дерев багато, та. Коріння, двійний асфальт. Асфальт двійний там йде знову. Тобто один по другому. А тут ще земля насипна, тут і перемички, все покриває. Ну, що особливе, якщо діти тут і ходять, маленькі діти гуляють, то як то не особливе, що? І ще моя дитина, там, я сказав. Бетонний плід і справді виглядає розкішно, особливо на фоні одноманітних багатоповерхівок. Значить, спочатку Анатолій Андрійович говорив, що буде частину, але дай Бог йому здоров'я, що він сказав, ні, постараємося повністю огородити. Бо то, розумієте, частину городи, зараз прийдуть знову. Вже навіть пару ступців нам скинули,
Ну от приходять такі наші добрі діти, не знаючи, які там, не знаю, ну, і так робиться вихованці. Скажіть, наші. А це від початку планувалося, що буде саме такий бетонний, не сітка, там не якийсь механізм? Ні, ми там різні підбирали, розумієте. Спочатку ми думали сітку. Сітка казала дуже тоненька, і вона тоненька тепер. Привозили нам. І дуже навіть привозили, показували. Зараз не якісна. Зараз не якісна, відмінили. Потім подумали металопрофіль. Тепер металопрофіль дуже почасті люблять вдарити, прогнути і далі робляться ці ненадійні. Так. І така сіточка, така от недалеко тут у нас теж є, теж повигинали. Ну і рішили вже таким способом. Ну і звичайно, Володимир Ярославович ще, він ще підібрав собі так само по кошторису, як найбільше підходить. Ну і зупинились на цьому бетонному, на бетонній огорожі. А де це виробляє виробництво? Це в Радивілові. Це наша сусідня область, Рівненська область. Там підприємець є, привозить нам стовби, ті прасла всі. І отак ми співпрацюємо. Хочу відзначити також роботу Скорика Григорія Дмитровича, який пішов нам на зустріч, адже раніше, щоб вирізати 2-3 дерева, нам дуже довго приходилося і називати екологів. І зараз ми дуже це ускорили. Міська рада нам пішла на зустріч, що підписали акти, а він дав нам всю техніку, яка бачите там, і прибрала сміття, ну, гілки, і повирізала, і повивозили, все зробили так дуже в комплексі. Це буквально за тиждень часу ми це зробили. Зрізали ті дерева, які перешкоджали нам паркану. Завідувачка проводить нам екскурсію по території і хвалиться закритими пісочницями. Це робота студентів Бродівського педколеджу. Усього їх 12, окремо для кожної групи, розфарбовані у різні кольори. За останні 3 роки сьомий садок змінився до невпізнанності та набрав свого колориту. Тут багато символічних сонечок. Завдяки 2 мікропроектам замінені вікна. Батьківський внесок має конкретний еквівалент у встановлених дверях чи тих же вікнах. Старий лінолеум на підлозі теж замінили на плитку. Водій, він же плиточник Володимир Мельничук. І нарешті ми вирішили, щоб покласти плитку. І ось зараз теж при допомозі міської ради, кошти міської ради, ми поміняли по всіх коридорах плитку. Але треба додати те, що нас свої працівники влаштовували ту плитку. Своїми силами. Своїми силами. Ми, коли був закритий садочок, нас лишилося пару наших працівників технічних, і ми всі плитки за рахунок своїми силами. А ще вихованців змалечку привчають бути вдячними. За звичкою малеча зупиняється біля духовного куточка, коли йде на заняття у музичний зал. Це вдячність людям за те, що роблять їхню другу домівку теплішою, затишнішою та безпечнішою. В зв'язку з тим, що в нас були дуже великі дерева, і бачите, як потріскали доріжки, і ми при встановленні паркану теж нарушилися, отам прохідна частина, де батьки ходять з візочками. Ми попросили міську раду при підтримці, може, і районної ради, якось, щоб наступний рік замінити оті доріжки, прохідні частини, щоб якось їх обновити. Ну, то це не необхідне для садка.